Вітаю в ефірі «Панорама тиждень». Про головні події останніх 7 днів вам розкажуть Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс випуску. Стосани, кайданки та виклик лікарів. Селяни тримають облогу білогірського молокозаводу, який продовжує боргувати гроші за сировину. Майно, спонсори, витрати на рекламу та зарплата працівників. Політичні партії краю оприлюднили свої фінансові звіти. Боротьба за землю або чому атовцям Хмельниччини доводиться воювати за обіцяні 2 гектари ріллі. Навколо білогірського молокозаводу продовжують вирувати пристрасті. Нагадаю, його вже третій тиждень тримають в облозі селяни, яким підприємство заборгувало понад 6 мільйонів гривень за сировину. Отож, мітингувальників, які залишаються у наметі на ніч, вчора у досвіда доправили в поліцію у кайданках і без пояснення причин. У цьому наметі вже третій тиждень чергують мітингувальники. Селяни з різних районів краю, яким завод заборгував мільйони, тримати облогу вночі залишають молодших і здоровіших. Сьогодні під ранок намет спорожнів. Сьогодні наші хлопці тут відпочивали, приїхали в масках, понадівали на їх наручники і забрали їх. Ми приїхали їх зараз змінити, будемо шукати, куди їх повезли, тому що нам треба розібратися. Це ж наші члени кооперативу, що треба робити. Ми не знаємо, як далі нам бути, тому що гроші не віддають. Ми поліцію підключили, поліція тепер вже не з народом. Вони чекали повернення боргу, натомість отримали стусанів. Кажуть, поліцейські спецпризначенці їх заскочили ще сонними. Найпоблажливішими були до старшого чоловіка водія. Я в машині відпочивав, постукали в вікно, відкривай. Я дивлюсь, маски шоу стоять, 4 чоловіки. Відкривай поліція. Говорять, треба проїхати машиною в відділення міліції районне. Нічого не сказали, чого, за що, звідки, що. Перед тим, як їхати, я сів в машину, вже завів, дивлюсь, хлопці виводять із палатки і лицем в землю ложать на асфальті, одівають наручники. Потім їхали їхні 2 машини, я заїхав всередину сюди, в районний відділ міліції. Там я пробув десь почти до 11 годин. З десяток мітингувальників у кайданках доставили до поліцейського відділку у Білогір'ї. За що і навіщо, кажуть хлопці, ніхто не пояснив. Місцевий начальник поліції запевняє, усе правомірно. Є в нас відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 206 щодо блокування діяльності ТОВ «Білогір'я Молокопродукт». В даному провадженні проводиться досудове розслідування. Є в нас була ухвала слідчого судді, де зобов'язали нас вилучити предмети і засоби, які перешкоджають, тобто блокують діяльність підприємства, що відповідно було фактично зроблено. А оті люди, учасники акції, теж є предметами і засобами, які блокують? По людях, які перебували там, вони були не встановлені на слідство. В зв'язку з цим людей було доставлено для встановлення їх осіб і допиту відповідно по справі. Як пояснив начальник відділення поліції, вказівку діяти саме у такий спосіб із застосуванням спецпідрозділу людей в масках зі зброєю та спецзасобами, йому надав вказівку начальник головного управління поліції в Хмельницькій області Семенишин. Відпустили затриманих, коли за них вступились адвокати. Людей затриманих, учасників мирної акції протесту, тримали в відділі поліції понад встановлені Кодексом України про адмінправопорушення 3 години. Про доставлення цих громадян до відділу поліції о 7 годині ранку протоколи не складались. Дані про них не записувалися в відповідному журналі обліку осіб, які доставляються та запрошуються до відділу поліції. Водночас такі дії щодо запису даних цих осіб були вчинені лише після приїзду адвоката, власне, о 10 годині ранку. Постраждалі зізнаються, почуваються розчавленими, більше навіть морально, і спілкуватися із нами відмовились, але з лікарями довелось. Поки що тілесні пошкодження не важкі, забиття м'яких тканин, але ще діагностичний пошук триває. Рентгенолог доповнив перелік. В діагнозі – компресійні переломи тіл хребта, струс мозку, закрита черепно-мозгова травма, численні забої м'яких тканин, в одного із хлопців – перелом ноги. У головному управлінні Нацполіції області коментують стримано. Особа 10 людей, які при собі на той момент не мали документів і не могли засвідчити свою особу. Закон України про національну поліцію передбачає таку можливість для поліцейських, що вони можуть затримувати людину для встановлення її особи.
Якщо у ході цього затримання десь в чомусь було перевищено повноваження, чи люди, яких затримали, чимось незадоволені, вони можуть оскаржити дії поліцейських у встановленому законному порядку. Тим часом під воротами молокозаводу знову починають збиратися протестувальники. До звичних уже кричалок з вимогою повернути борги додають нову. Тут же помадою домальовують новий плакат і обурюються. Вирішили підтримати наших хлопців сьогодні тут. Сьогодні ми прийшли їх підтримати все. Для чого він так робить? Це що, слідуючий Майдан? Хоче він такого, то буде, ми йому таке зробимо. Ми хочемо знати відповідь ще на одне питання. Для чого і для кого проводяться ті реформи, яким нам забивають голову? Нам говорять, що ми будемо жити в демократичній державі, при демократичній поліції, яка буде захищати нас, а не примки якогось там одного чи двох людей. Якщо так буде продовжуватися, то я думаю, що народ не витримає і пригадає цій владі і їхнім конкретним представникам все те, що вони для нас доброго в лавках зробили. Селяни в розпачі і продовжують облогу. Власники заводу Боржника продовжують усе ігнорувати. Продовження, напевно, буде. Політичні партії відкривають завісу, за якою їхня фінансова діяльність. Звітувати їх зобов'язує закон. Від липня партійці мають оприлюднювати витрати, надходження та кошти на рахунках. За неправдиві дані передбачаються велетенські штрафи та навіть кримінальна відповідальність. Наразі дані за перший та за другий квартал 2016 року оприлюднили і місцеві осередки політсил. А проаналізували цю інформацію активісти громадського руху «Чесно». Всі партії, а громадські активісти руху «Чесно» зробили вибірку регіональних осередків тих, представники яких увійшли до Хмельницької обласної або міської ради. Йдеться про солідарність за конкретні справи, поруч, батьківщина, самопоміч, а також обласної та міської організації «Свободи». Ми отримали фінансові звіти партії за перший квартал, за другий і за третій десь ось теж мають з'явитися на сайті НАЗК, це Національна агенція запобігання корупції. Найбільші витрати та надходження, згідно із звітом, виявилися у партії за конкретні справи. Гроші пішли на оренду приміщень, послуги зв'язку, проведення партійних конференцій та пропагандистську діяльність. Другий щабель за обігом фінансів посідає партія «Солідарність». Стосовно надходжень партії за конкретні справи, це все спонсорські кошти від ТОВ «Епіцентр». Також партія «Солідарність» має, ну, порівняно з іншими, великі надходження, кошти, ну, багато коштів на рахунку і багато коштів порівняно витрачає. А у них це все членські внески. Партія «Поруч» задекларувала нерухоме майно вартістю 100 тисяч гривень та суму надходжень за перший квартал – 19 гривень. Слідкував, звідки, ну, що це за сума. Контрагент «Ощадбанк». Виявляється, це відсотки, я так розумію, що з рахунку, які, ну, надходять за те, що вони тримають кошти на рахунку. Самопоміч показала на рахунках 6 гривень. Жодних витрат та жодних надходжень. Обласна організація «Свободи» задекларувала 6 тисяч гривень надходжень і все за членські внески. На рахунку у цієї політсили – 1000 гривень. По міській «Свободі» це єдина партійна організація, яка показала працівника. Це Віталій Діденко, депутат, я так розумію, що міської ради, колишній голова фракції. Він отримує заробітну плату, от якраз усі надходження, тобто членські внески, пішли йому на заробітну плату. Це, зараз скажу, скільки він перерахував, десь 1000, ну, здається, мінімальна заробітна, 1331 гривня 52 копійки. Батьківщина задекларувала свій міський офіс, оцінивши його у більше як 750 тисяч гривень, та оприлюднила кошти на рахунку – менше 20 гривень. По батьківщині цікаво, що у них на рахунку 18 гривень, ну, майже 19. І у них у власності є автомобіль ЗАЗ 2005 року випуску, який придбали вони у 2007 році. За надання неправдивих даних закон передбачає штрафні санкції. Йдеться про сотні тисяч гривень та навіть кримінальну відповідальність із позбавленням волі строком до 3 років. Світлана Русіна, Володимир Стаприкін для інформаційного випуску. Детальніше про результати аналізу фінансових звітів місцевих осередків партії нам розповість гість студії, координатор регіональної платформи руху «Чесно» Олег Черненко. Вітаю вас. Доброго дня. Чому, на вашу думку, деякі партії показують мінімальні суми на рахунку, до прикладу, 6 або 19 гривень? Чи насправді вони майже не мають витрат і надходжень? І чи можемо ми говорити, що ці звіти фіктивні? Ну, по-перше, це вперше партії подають звіти, які будуть публічними.
тому що раніше вони подавалися, їх можна було дістати, але тут вони автоматично стають публічними, і будь-який громадянин може зайти на сайт Національної агенції запобігання корупції і подивитися на сайт партії, яка їх цікавить. І тому тут можна не виключати технічних помилок партій, чи фіктивні, чи ні. Ну, про це може сказати тільки суд. А стосовно малих сум, так ви ще запитували, можливо, дійсно партії не отримують членських внесків, можливо, не розібрались, що потрібно показувати, що не потрібно показувати. Тобто, от це, що декларується вперше, то ми можемо зноску зробити на те, що там технічні помилки є. Можемо, ну а можемо і ні. Тут однозначно зможе сказати суд. А от закон передбачає, що за подання неправдивих даних політичні партії можуть поплатитися штрафом. Які це суми і чи є якась інша відповідальність? Не тільки штрафом, почну з кінця. Це може бути також кримінальна відповідальність до 3 років, якщо суд встановить, що якась особа подала неправдиві дані або там затримала подачу звіту. А стосовно штрафів, то це максимальна сума 8500 гривень. Є ще інші важелі впливу стосовно покарань. Це позбавлення державного фінансування партії, якщо це якісь значні порушення. Активісти ще хотіли пролобіювати норму про скасування реєстрації партії, але потім дійшли висновку, що це може бути використано тією чи іншою владою, адже закон приймається не на один рік. Ми ж не знаємо, яка в нас влада далі буде, щоб позбавитись політичної конкуренції. Тому таку норму поки відклали. А чи є якась кореляція між цими звітами і державним фінансуванням партій? Звичайно, оскільки державне фінансування партії, основна його перевага в тому, навіть не тільки, що позбавляються олігархи впливу, якщо це нормальна партія, яка йде на вибори, якщо вона має підтримку у виборців, тому що фінансування розподіляється відповідно до виборців. Але й головне, що ми бачимо фінансові звіти партій, бачимо їх в значно спрощеному більш вигляді, ніж вони були раніше, тому що раніше це були стоси паперів, а зараз це там документом на 50 сторінок там максимум. От. І ми можемо відслідкувати, кожен виборець може зробити для себе висновки стосовно того, чи дійсно справедливо те, що вони отримують кошти, чи фіктивними є їхні звіти. Тут кожен виборець сам має вирішити вже напередодні виборів, коли голосуватиме за ту чи іншу партію. А чи отримали наші обласні осередки партії державне фінансування вже? Якщо їхні організації, які мають фракції у Верховній Раді, або там ті, що не пройшли поріг, але наблизились до нього, там відповідно до закону частина партії, яка не пройшла в Раду, але має, там, здається, більше 3%, якщо я не помиляюсь, також отримують державне фінансування. Тобто, якщо ці центральні організації спустили на низ, на обласні організації, то також вони отримали ці кошти. І на вашу думку, скільки років у нас піде на те, щоб зробити діяльність політичних сил прозорою, зокрема, домогтися їхньої чесності при поданні звітів? Стосовно чесності при поданні звітів, знову почну з кінця. Я думаю, що вони будуть чесними після того, як перші партії поплатяться за нечесні подання, коли будуть перші судові рішення, або хоча б мінімум журналістські розслідування чи висвітлення інформації про неправдиві або смішні цифри у партійних звітах. А стосовно ще, через скільки почне діяти закон, ну це важко сказати однозначно. Ось, можна на прикладі закону про доступ до публічної інформації, який також був значною мірою пролобійований громадськістю, то на його реальне виконання пішло близько 5 років. Тобто тут також не потрібно чекати швидких результатів, але результат залежить від громадян. Від активних громадян, наскільки вони будуть цікавитися, наскільки вони будуть ставити питання партіям, чому у вас там 20 гривень на рахунку, що вам люди нічого не несуть, тобто у вас немає членських внесків і так далі. Ну, тобто якщо люди будуть аналізувати ці звіти, вони не складні. І там, до речі, чітко видно, кому пішли кошти і від кого прийшли кошти. І задавати питання вже по суті, не задавати, коли нам почне жити краще, але чому ви показуєте такі цифри? Тобто від людей все залежить? Все залежить тільки від людей. Я дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був координатор регіональної платформи «Руху Чесно» Олег Черненко, а ми продовжуємо панораму тиждень. Учасники антитерористичної операції на сході України знову воюють. Цього разу за земельні наділи, обіцяні державою. 16 колишніх бійців іще в квітні подали заяви до Держгеокадастру. Кілька місяців пішло на оформлення відповідних документів, а на початку вересня з'ясувалося. Виділену землю віддавати атовцям заборонив суд. Що відбувається і чому доводиться відвоювати належні їм 2 гектари ріллі? Бійці прийшли дізнатися в обласних чиновників.
У кабінеті першого заступника голови облдержадміністрації гамір 16 атовців обурені ситуацією, яка склалася навколо земельних ділянок, наданих їм державою. Розповідають, відповідні заяви про виділення 2 гектарів ріллі для ведення особистого селянського господарства написали ще в квітні. Дотепер оформляли необхідні папери і ось кілька тижнів тому із подивом дізналися, суд заборонив віддавати їм землю. В нас вже були кадастрові номера готові і треба було тільки підписати витяги з наказів. Виходить, 9 числа відправили лист з Хмельницького міського суду, відправили в геокадастр, що є на ту землю заборона будь-що робити. Тобто, та якби вже ніхто цього не знали, нічого, рішення суду в єдиному реєстрі не було. Я маю виділені, вроді бумаги зробили, та якби дійшло до діла і нема ні землі, і немає нічого. Як з'ясувалося, на цю ж саму землю, а загалом це 50 гектарів ріллі у селі Пархомівці Хмельницького району, претендує тамтешній мешканець. Він подав заяву до суду, а останній до вирішення справи по суті заборонив будь-яке оформлення наділів. Чергове засідання суд запланував на 4 жовтня. Атовці обурилися, кажуть, паперова тяганина із землею і так вже затяглася ледь не на півроку. А тепер ще й невідомо, на чию користь стане правосуддя. Якщо земельна ділянка право користування позивачу буде відмовлено, значить на цій земельній ділянці будуть розподілено згідно заяв учасників АТО, буде розподілена земельна ділянка. Якщо буде прийнято рішення негативне по відношенню до учасників АТО, значить, як запасний варіант, ми сьогодні розробляємо розгляд підбору рівноцінної ділянки в іншому місці для забезпечення потреб учасників АТО в земельних ділянках. Знайти іншу землю для атовців не так і легко. Добре, коли закінчуються договори з орендарями ріллі, а от з подібними довгостроковими угодами складніше. Там, де нема розуміння в орендарів земельних ділянок, якихось підстав юридичних розірвати договір Держгеокадастр немає. Це чисто на розумінні, на людському понятті, що люди захищали державу, люди захищали землю, що сьогодні треба піти на уступки. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. А судді хто? Анатолій Марцинкевич уже як півмісяця очолює Хмельницький апеляційний суд. За його кандидатуру під час таємного голосування висловилася більшість суддів. Утім, одразу ж після призначення заговорили, Анатолій Марцинкевич хоч і досвідчений, але з його професійною репутацією не все так просто. Бо на цього служителя Феміди розповсюджується закон про очищення влади. Більше знає Світлана Русіна. Вересня 59-річний Анатолій Марцинкевич приймає привітання. Відтепер він – голова Хмельницького апеляційного суду. За нього віддали голоси 31 з 38 служителів Феміди. Марцинкевич Анатолій Миколаєвич народився 1957 року у селі Соколівка Ярмолинецького району. Закінчив юрфак Харківського юридичного інституту. Суддею працює з 1991 року. У 2011-му був обраний секретарем Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Одружений, має 2 синів. І ось тут зупинимося. Наступного дня після обрання Анатолія Марцинкевича головою Хмельницького апеляційного суду на сайті Мін'юсту з'явилося ось таке повідомлення. 25 грудня 2015 року Міністерством юстиції України було подано подання до Вищої ради юстиції про те, що суддя Марцинкевич Анатолій Миколаєвич відповідає критеріям очищення влади, що є підставою застосування заборон та відповідно підлягає звільненню. Виявляється, у немилість Вищої ради юстиції Анатолій Марцинкевич впав саме через перебування на посаді секретаря Вищої кваліфікаційної комісії суддів України за часів Віктора Януковича. Був прийнятий про очищення закон про очищення влади, де вказано, що особи, які займали такі високі посади в тому самому Вищій кваліфікаційній комісії чи Вищій раді юстиції, підлягають люстрації, мають бути звільнені. Сам Анатолій Марцинкевич називає закон про очищення влади недосконалим, посилаючись на висновки Венеціанської комісії. Венеціанська комісія, в ній зазначено, що цей закон не досить відповідає тим стандартам, як європейським, і все-таки європейська країна. Я думаю, що і там є рекомендації з цього висновку, щоб держава сама усунула ці недоліки. Хто ж саме обирав суддю Хмельницького апеляційного суду? Адже 18 із 41 тутешніх служителів Феміди напередодні були звільнені Верховною Радою.
Із цих 18 суддів, які були звільнені Верховною Радою, вони також голосували. Так ви вважаєте, що це справедливо? Ну, це вже зовсім інше. Ми говоримо про законність. Це законно, тому що наказу про їх звільнення не було. Але Верховна Рада прийняла, а Конституційний суд роз'яснив, що якщо Верховна Рада приймає якісь зміни відносно судді, то вона вступає в закон, тобто автоматично в дію. Але на місцях так не вважають. На місцях вважають, що значить, до тих пір, поки немає наказу про звільнення, то він ще є суддею. Анатолій Марцинкевич переконує, йому ні за що у цьому житті не соромно. Відтак працюватиме і далі, не боячись люстрації. Яке ж майбутнє у судової гілки влади в Україні? Однозначної відповіді на це питання поки що не дає ніхто. За призначення суддів відповідатиме Вища рада юстиції, котра відтепер називатиметься Вища рада правосуддя. Її члени – судді, котрі призначатимуться суддями. І на їхнє рішення теоретично не зможе вплинути ніхто. Тож передбачається, що система має займатися самостіленням. Має та чи бажає? Захотіли і збудували. В Меджибожі, який є відомим паломницьким центром для хасидів, прямісінько біля єврейського некрополя, де похований засновник цієї релігійної течії, звели нову споруду. Розпочала будівництво релігійна громада, яка орендує навколишню територію. Першими забили на сполох в історико-культурному заповіднику Меджибіж. Потім за справу взялись в обласному управлінні культури. Кажуть, будівництво розпочато без погодження Міністерства культури України та суперечить законодавству. Подробиці далі у сюжеті. Український турист, скоріш за все, асоціює Меджибіж виключно із старовинною фортецею. А от для хасидів це передусім містечко, де прожив більшу частину свого життя праведний Беш, основоположник хасидизму. Тож нині його могила – це місце паломництва хасидів з усього світу. Тут поряд нова синагога, трохи далі – готелі для приїжджих вірян. Та зовсім недавно, прямісінько по сусідству із єврейським некрополем, який є пам'яткою історії національного значення, з'явилась ще одна – зовсім нова будівля. Ті, хто мав би опікуватися збереженням навколишнього середовища, історичного середовища, а це релігійна громада релігії Бааль Шем Това, вони самовільно збудували ось такий величезний павільйон, який призначений для того, щоб приймати паломників. Але порушення закону є в тому, що на такі речі потрібно дозвіл і не просто місцевої влади чи обласної влади, а такий дозвіл дає лише Міністерство культури України. Олег Погорілець запевняє, згідно з охоронним договором, релігійна громада мала взяти на себе ще й чимало зобов'язань, які не виконує. Вони мали, окрім виготовлення документації, проведення досліджень, впорядкування, провести ще і консервацію ось цих мацев. Це надгробні камені, на яких написано, хто тут захоронений. Вони є, кожна мацева практично є вже пам'яткою історії, культури і шедевром. Але ми можемо побачити, що навпаки, частина з цих мацев зараз лежить просто на землі і руйнується від вологості. З часом просто воно вивітриться і сама природа зітре ці написи. Так само, можливо, як і зітре пам'ять про тих, хто тут знаходився. Ще влітку до Меджибожа виїжджала робоча група Хмельницької облдержадміністрації. Тоді ж релігійній громаді та селищній раді вони направили офіційні приписи. Нині, вже місяць по тому, посадовці кажуть, віз й досі там, бо ані документів, ані жодних пояснень так і не отримали. Будівництво, згідно закону про охорону культурної спадщини, на території пам'ятки взагалі заборонено, а в охоронних зонах воно можливо лише за погодженням Міністерства культури України. На жаль, на сьогоднішній день ми ще не маємо ніяких дозвільних документів, нам не надали про те, наскільки це є законна споруда. На припис релігійна громада не зреагувала. Сам собі господар. За таким принципом порядкує релігійна громада хасидів у Меджибожі, каже місцевий селищний голова. Та запевняє, дозволу на будівництво селищна рада не давала. Там керує цією общиною оцей син громадянин Франції, мейер. Да, він Абай. Дозволи в мене давали і немає цього дозволу. Просто вони строять собі там. Там держава в державі.
Зустрітись бодай з кимось із представників цієї релігійної громади – завдання не з легких. На території довкола некрополя лише обслуговуючий персонал та приїжджі паломники. Нам таки вдалося телефоном зв'язатися із юристом, котрий, як він запевнив, веде справи цієї релігійної громади. Однак обіцяного ним інтерв'ю чи хоча б роз'яснення ситуації телефоном ми так і не дочекались. А ось в обласному управлінні культури нас запевнили, днями справу передали обласній інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, тож тепер їй належить з'ясувати, законне це будівництво чи ж самовільне. У відділеннях соцзахисту вже готуються до штурму зверненнями. Йдеться про надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Такий вид державної допомоги вже отримали 218 тисяч сімей області. А це майже половина від усього населення Хмельниччини. Окрім того, в цьому місяці на краян чекає черговий соціальний сюрприз – це зміни у нарахуванні житлових субсидій. Вони, зокрема, стосуються обчислення сукупного доходу родини. Якщо особа досягла 18-річного віку, станом на 1 січня 2015 року, і у якої відсутні доходи або доходи менше, ніж прожитковий мінімум, який був встановлений на той час, це 1378 гривень. Але така особа навчалася в загальноосвітній школі або в профтехучилищі, або в вищій школі. Дохід таких осіб буде автоматично доведений до прожиткового мінімуму, тобто до 1378 гривень. Коротко про інші теми тижня дивіться далі. Соцвиплати одиноким матерям, які живуть у цивільному шлюбі, припинять або обмежать. Причина цьому – відмова краян зв'язувати стосунки штампом у паспорті та реєструвати батьківство. Для того, щоб отримати якомога більше пільг від держави. Пільги забиратимуть, якщо контролюючі органи матимуть докази того, що чоловік з жінкою мешкають на одній території та ведуть спільне господарство. Є довідка сільської ради про те, що вони зареєстровані в одній хаті, є довідка про те, що вони ведуть спільне господарство, є довідка про те, що вона мама-одиночка і отримує таку допомогу, вибачте, така допомога буде припинена або обмежена. Так, це буде бунт, це буде Майдан, це буде крик, це буде шум, але, шановні, мені здається, і я в цьому впевнена, що діти повинні мати батьків. Якщо діти мали щастя народитися, значить діти повинні мати і тата, і маму. Хмельницьких правників безкоштовно вчитимуть англійської. Вестиме курс носій мови американець Ричард Шалу. Представник Корпусу миру вже кілька місяців волонтерить в обласному центрі, співпрацює з Всеукраїнською коаліцією з надання правової допомоги. Правників вчитиме юридичній термінології іноземною та розповідатиме про американську правову систему. Я дуже радий бути тут. Раніше я працював в Грузії та в Західній Африці. А коли мені запропонували приїхати сюди і співпрацювати із Всеукраїнською коаліцією з надання правової допомоги, я подумав, оце мала б бути чудова нагода. Ми вирішили використати оцей ресурс, який у нас є, тобто волонтера Корпусу миру, для того, щоб покращити можливості у спілкуванні англійською, у використанні англійської мови саме для правників. Це дуже важливо, тому що англійська є одною з офіційних мов Організації Об'єднаних Націй. Саме англійською та французькою викладаються офіційні тексти рішень Європейського суду з прав людини. Тому, я думаю, для наших правників це буде дуже цікаво. В обласному центрі з'явились лавки із сонячними батареями. 5 таких лавок встановили навпроти дитячого світу. В кожну вмонтований USB-порт, який дозволяє заряджати мобільні пристрої. Працюватимуть такі підзарядки в будь-яку погоду, тож не обов'язково, аби на вулиці була сонячна погода. Щоб вберегти систему від пошкоджень, зверху панель вкрита протиударним склом. З міського бюджету гроші на лавки не витрачали, їх встановили за кошти місцевих підприємців. Це їхній подарунок Хмельницькому до Дня міста. На цьому ми завершуємо панораму тиждень. На все добре.